відказуйся. Kitchen nerd. Kitchen nerd. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, яка кожного з вас колись та й доторкалась. Сьогодні ми поговоримо про хейтерів. Чи гейтерів. З цим новим правописом хрен знає, як воно пишеться. Ні, читається. Говоримо про хейтерів. Я старовір. Kitchen nerd. Kitchen nerd. Чого б ви в інтернеті не робили, що б ви як не хотіли зробити, чи добре, чи погано, вас будуть хейтери. Ви зробите фотографію, вони скажуть, що в тебе, ну, не заправлено, хріновий горизонт, або ще якась чуж. Ви напишете пост, вони почнуть виправляти вам граматичні помилки. Ви зробите відео, а вони скажуть, що вообще ви мудак. І хейтери – це добре, це нормально насправді. Вони є, це значить, що ви визиваєте якісь відчуття, і іноді вони, звичайно, неадекватні. Ти просинаєшся зранку, прочитав комент, і все, вроді думаєш, я гівняно щось роблю, я гівняно щось то й во, то й все. І от сьогодні ми з вами поговоримо, що таке хейтери, хто такі хейтери і як з цими людьми себе вести. Розложимо ситуацію. Kitchen nerd. Kitchen nerd. Любе, що ви робите, воно буде оцінно приблизно такими способами. Хтось буде вас підтримувати і казати, що вам молодець, у вас вийде. Це справді ваші друзі якісь. Люди, які дійсно вболівають за вас, і це люди, які вміють радуватись якимось чужим успіхам. Інші будуть, ну, напевно, критикувати. І критика не завжди якась адекватна. Є, ви всі знаєте таких людей, яким все не подобається. Вони дуже часто з'являються на якихось форумах, на якихось там фейсбуках, і вони завжди пишуть, як це зроблено неправильно. Дуже часто з ними немає сенсу якось дискутувати, тому що вони вважають, що тільки їх думка правильна, і вони не будуть слухати ваших аргументів. Вони просто критикують. То погано, то погано, то погано. І навсяк нічого не роблять. Є хейтери. Ну, вони хейтять. Це люди, які вам пишуть про якусь гідоту. Це люди, які пишуть, які ви говно. Це люди, які не то, що не критикують, вони просто в негатив сприймають все, що ви не робили. І люди, які ігнорять. І якщо ви створюєте щось, якщо ви робите контент, якщо ви горите чимось, якщо ви робите бізнес, що завгодно, то найгірші – це ті, хто ігнорить. Бо це знає, що те, що ви говорите, те, що ви робите, воно не доходить ні до кого. Воно не приносить ніякого value, і ніхто цього не чує. А як казав один мій знайомий, якщо горить, то значить вас чують. Тому хейтери – це непогано. Хейтери – це, напевно, якийсь такий навіть признак вашого успіху, який виглядає в тому, що якщо ви щось робите, хтось вас чує, і це визиває хоч якісь емоції. Тому хейтерів треба любити. І тут треба ще раз так зупинитись і подумати, що в кожному з нас є хейтер. Когось щось бісить. І іноді ти просто не розумієш, чому тебе бісить та чи інша людина. То чи інше, що зроблено. Ти просто це хейтиш, і ти такий, курва, я хочу, щоб в тебе не було все удачно. І такі штуки бувають, воно десь глибоко у вас, і ви будете себе ловити на цій, блін, гидотній думці. Я хочу, щоб йому не вдалося, я хочу, щоб їй не вдалося, я хочу, щоб кількість його фоловерів падала. Я багато чого хочу, і це якраз те, що є в кожного з нас. Тому робимо так. Хейтити – це нормально. Хейтити все навкруги – це взагалі ненормально. Оскарблять – це ненормально. А так, ну хейтить на здоров'я – це теж якесь таке відчуття, яким треба жити, яке треба цінити, яке треба, блін, поважати і знати, що воно у вас є. Тому всі хейтять. І якщо ви щось будете робити, у вас точно з'являться хейтери. І якщо у вас з'явились хейтери, чуваки, та це ж успіх! Kitchen nerd. Kitchen nerd. Друге, що я хочу сказати про хейтерів, це те, що в більшості своїх випадків це люди, які от нічого не роблять. Вони не хочуть робити, не можуть робити, не цікавляться, як це зробити, але їм не подобається, якщо хтось щось робить. І не головне, чи гівняно ви робите, чи добре ви робите, ви що, все одно будете робити гівняно. От ви будете говно, і зроблено буде у вас говно. Тому, якщо хейтери хотіли щось зробити, вони б вже робили, і вони б дивились на вас неможливо як на конкурента. А в багатьох випадках це не то, що конкурент, це просто людина, яка, ну, не робить, по крайній мірі,
того, що робите ви, і просто хейтить вас за те, що ви робите. Тому що вони стараються, знаєте, такі втримувати баланс потіплічки. Це коли ти сидиш і думаєш, бляха, потрібно було б щось зробити. Ну, наприклад, зняти YouTube-шоу. Але такий зручний диван, і то так добре сидіти. А той клятий гандон то робить, і це погано. Ти відчуваєш себе винним, і тому люди починають хейтити те, що ти робиш. Тому що, ну, гораздо прикольніше сидіти або в сараї, ніж один сарай, а один замку. І ми зараз не говоримо про якесь там, може, успішне щось чи не успішне. Це просто сам факт того, що хтось щось робить. В багатьох випадках, коли я от читаю хейт-коменти... Я взагалі люблю хейт-коменти в Фейсбуці, тому що, ну, скоріш за все, за цим хейт-коментом стоїть якась людина, яка хоча б щось своє публічне вона показує. І кожного разу, якщо я щось таке кам'янчу, або людина щось таке кам'янчить, і це отакий яростний хейт, знаєте, не критика, а от просто хейт, причому такий іноді ого-го жорсткий. Ти заходиш на сторінку, а там молитви, діточки, це мої улюблені мамочки-хейтери. Та просто якийсь огонь, ти такий, то вона тебе пише, ах ти, підарас, ти заєбав на своїм російською мовою, та тебе вже давно треба посадити, ти мав би здохнути, бла-бла-бла, хуйньо. А заходиш на сторінку, а там, ой дивіться, це мій маленький, от давайте прочитаємо молитву, ось дивіться, це от патріотизм, а давайте ще якусь штуку. І ти починаєш розуміти, що хейтери в своєму такому окруженні, може вони дійсно просто нещасливі люди. Ти дивишся, а людина всюди коментує про якесь, як які всі погані, от всюди йде від людини такий жорсткий хейт. І ти просинаєшся і думаєш, блін, а як цій людині жити? Він вроді просинається, а хейтить все, все навкруги погано. Там гандони, там підараси, там не патріоти, всі хочуть забрати кусочок чогось твого, всі роблять все погано. І ти розумієш, що людина живе в світі, в паралельному, дуже поганому, дуже неприємному світі. І коли я бачу такі коменти, мені от просто стає сумно, я починаю жаліти цих людей. І так же хочеться цих хейтерів, коли вони на тебе так бісяться, ти розумієш, що вони не бачать нічого хорошого, і ти так, боже, як то мило, яке мило, знаєте, от... Мені більш за все нагадує якогось такого історичного хам'яка. У мене ніколи не було історичного хам'яка, але от хейтер в мене під 100%. Щось воно там біситься, бо в нього не крутиться його коло, бо йому там гівняний корм. І все. Ну, типа, ти ж в акваріумі, чувак. Ти взагалі рибкою мав бути. Ти вмреш через 2,5 роки, бо єдина ціль хам'яка – це бути прикладом, що тварини вмирають, щоб діти вчились. І коротше. Кожного разу, коли вас дохарить ваш улюблений хейтер, просто подумайте, в якому світі він живе. І просто прийміть його таким, який він є, ну, нехай поматюкається на вашій сторінці. Може, дітей своїх буде любити більше. Ще одна така штука про подумати, це те, що і в мене, і в вас, і навіть наших хейтерів, всього ж 24 години на добу. 24 години, які ти можеш витратити на, ну, в конце концов, поліжати на дивані, почухати яйка. А випити пиво з друзями, поговорити? Ні. Хейтер витрачає цей час на те, щоб прочитати, зрозуміти весь твій контент, проаналізувати і сказати, де ти, блін, поганий, де ти хіровий. Ви ж розумієте, да? Людина витрачає час не для того, щоб ставати щасливою, а для того, щоб діти кудись цей весь хейт. І вони нікуди не дінеться. Ти ж самі 24 години, тільки ви вибираєте, чи витратити на створення, чи витратити на поплюження. І хейтер, ну, напевно, людина настільки нещасна, що вона вважає, що своє життя, свої 24 години можна витратити на те, щоб сказати вам, що ви говно. І саме цікаве, я тут приведу одну таку російськомовну цитату моєї подруги. До хейтерів дуже добре відносяться. Я біжав за вами 7 суток, щоб сказати, як ви мені безразлічні. І це просто от суперкрута цитата, яка виражає весь цей хейт. Людина може роками за вами спостерігати, роками вас хейтити і роками вам казати, як вона вас хейтить.
це ваш найбільший фанат після вашої мами. Звичайно, люди, які щось роблять і зустрічають хейтерів, думають про заздрість. І мені здається, якась така частинка тої заздрості все ж таки існує. Коли сидить той хейтер, дивиться на тебе по 10 разів в день і бачить, що ти щось робиш, а в тебе в житті щось відбувається, а його стає тільки на те, щоб написати комент, чи, блін, зробити про тебе гівняний пост, чи ще якусь штуку. І, звичайно, буде здаватися, що це заздрість. Але чи розуміє це людина, чи старається вона щось виправити, я не дуже впевнений, тому що я вірю, що заздрість може бути дуже крутим мотиватором. Коли ти комусь заздриш, ти стараєшся зробити так, як він, ти стараєшся зробити краще, ніж він. А тут, знаєте, така просто от заздрість, яка сидить в тобі, і вона тебе поїдає. І в кожного з нас така штука є. Ми комусь заздримо, комусь білою заздрістю, комусь чорною заздрістю. І якщо ви використовуєте заздрість для мотивації, то ви той сраний хейтер, точно так же стаєте. І от коли ти сидиш, щось в тебе, от ця от жаба тобі щось їсть в твоїй груді, і ти дивишся, як людина щось робить, і твій мозок, він хоч і лінивий гавнюк, але старається знайти якийсь вихід, старається зробити так, щоб тобі стало краще. Якщо ви от свою нейроночку натренували те, щоб вона шукала вихід за допомогою мотивації, для вас заздрість стає мотивацією. Але якщо от ваша нейроночка потребує трошки конфігурації, скажімо так, то ви, напевно, самі часто бачили, коли люди говорять про якусь людину і кажуть, та йому просто повезло, та в нього є куча зв'язків, та в нього є, я не знаю, генетика, вона дупу накачала таку, добре, бо генетика. Чи ще якась срака. Один мій начальник колись сказав, везе тільки підготовленим спортсменам. І ця та фішка, яка от має просісти в голові, щоб люди починали розуміти, що удача вона є, звичайно. Це ніхто не відміняє, але ви це не можете контролювати. Ви можете збільшити свій лак, правильно? Просто працювати. І я впевнений, що така кількість розмов від хейтерів про те, що комусь повезло, про те, що хтось удачливий, вона просто із-за того, що їх мозок просто не хоче мотивувати людей. А краще сказати, що йому повезло, що в нього багаті батьки, а замість того, щоб старатися рвати дупу і доводити, що ти також, доводити в першу чергу самому собі, що ти також зможеш, що все, що є навкруги, все доступне. І це приводить нас до такого пункту, що ваші хейтери ваще ніхера вас не знають. Вони знають тільки по тому світу, який ви даєте в публіку. Вони знають вас тільки по вашому Фейсбуку, Інстаграму, Ютубу і не знають, що ви робите для того, щоб чогось досягнути. Вони не знають, скільки роботи ви кладете, вони не знають, скільки гівна ви перед цим з'їли, вони не знають, скільки ще кучі хейтерів, які пишуть їм, що вам не вдасться. І, можливо, якщо б вони взнали вас, можливо, якщо б вони бачили, з якою ви от силою йдете до своєї цілі, вони б хейтили менше. Але для цього з вами треба познайомитись. А ви ж, напевно, не дуже будете знайомитись зі своїми хейтерами, правда? Тому ці люди, які взагалі не знають, ці люди – це ті актори, які грають ту гру, яку показуєте на публіку. Тому, ну, вони статисти. Kitchen Nerd. Але з іншої сторони, якщо б наше життя було грою, то вони знають сценарій набагато краще вас. І вони набагато краще знають, що б ви мали сказати. Тому що вони пам'ятають, що ви казали в минулому, вони знають, що ви скажете в майбутньому, і вони можуть з вами настільки аргументовано дискутувати на рахунок того, от ти зараз кажеш таке, а зараз кажеш таке, що ви такі, ніфіга собі, ти пам'ятаєш ту штуку. І, да, це досить часто, це люди, які от прям про вас думають набагато більше, ніж ваша кохана людина, про вас думають набагато більше, ніж ваша мама. І вони думають, блядь, я тебе так цікаво, давай свій новий контент, я ще напишу якоїсь гідоти. Хейтери, ви прекрасні, ви чесно, бо можуть бути, знаєте, люди лояльні до вас, люди, які от з вами там довго, а потім йдуть від вас. Але хейтери, вони будуть з вами завжди. І ми підходимо до останнього такого пункту, який називається «Haters gonna hate». І в будь-який момент, чим більше будете робити, чим краще будете робити, буде більша кількість хейтерів. Людини, які прийдуть, скажуть, що ви гівно. Люди, які будуть ставити дізлайки. У мене є один знайомий, який хейтить одну дівчинку. І дівчинка
ну, така активна в соціальних мережах, в неї активний Фейсбук, в неї активний Інстаграм, в неї активний Ютуб. Цей чувак, він за нею наблюдає от взагалі з любого ресурсу. Він, в нього є в букмарках швидкий лінк на її Фейсбук, на її Інстаграм, на її Ютуб. І він кожен раз заходить і ставить їй дізлайк. Він навіть не дивиться, що вона робить. Він просто ставить їй дізлайк, тому що вона його так бісить. Він навіть плював на свій комфорт, тому що якщо б він підписався, йому вже приходило там, опа, новий контент, можна поставити дізлайк. Ні. Він настільки хейтить, що він вже і своє життя потрошку дало, поплюж, для того, щоб хейтити цю людину. Тому haters gonna hate, вони завжди у вас будуть, сприймайте їх як мотивацію. Хейтери — це дуже круто. Це кльовий істочник того, що те, що ви робите, має якийсь от фідбек. Це дуже круто, що люди приходять на вашу сторінку, якісь там активність створюють, і це значить, що когось ви роздражаєте. Чим більше кількість ви роздражаєте, тим успішніше те, що ви робите. До прикладу, я досить часто роблю якісь пости, які можуть бути, ну, сприйняті неоднозначно. І я прекрасно це розумію, навіть якщо я в коментарях буду говорити, що я такий дурачок. І я дуже люблю хейтерів, які приходять і аргументовано виражають, ну, чому вони хейтять. І я поважаю їх, тому що це їх думка. А можливо, навіть якщо вони не вловили там думку поста, але вони приходять і аргументовано розказують свою позицію, яку я поважаю, навіть якщо вона повністю агресивна і трошки дурненька. Але я завжди блокую людей, які от тусуються на моїй сторінці і лайкають тільки такі коменти. Тому що, ну, якщо тобі щось подобається, якщо тобі щось не подобається, скажи, будь відвертим. А так ти вроді, як знаєте, дивишся за моєю сторінкою, наприклад, і мучишся, тому що ти дивишся от на той пост, дивишся на той комент і мовчазно лайкаєш, от просто щоб виразити свою точку зору, яку ти стісняєшся виразити. І я таких людей просто блокую. Я не блокую людину, яка зробила там комент. Я блокую людей, які не проявляють активності і проявляють активність тільки в таких коментарях. Ну бо я так відчуваю, що роблю їх світ краще. Є такий вираз, і він називається «They hate us, cause they ain't us». І мені здається, що це все, що виражає весь той хейт, який є в тій стороні, тому що це якась така любов зі знаком мінус, і люди не стисняються її виражати. Тому любіть своїх хейтерів, спілкуйтесь зі своїми хейтерами, а зрозумійте своїх хейтерів, ну не тих дебілів, які просто херню пишуть, а про людей, які приходять, щось говорять, і у вас є агрем'єнний шанс зробити хейтера вашим фаном. Подивіться на сім'ю Кардашян. Ця сімейка їсть хейту більше за всіх на світі. Але вони змогли монетизувати хейт. В них є фани, які їх захищають, в них є хейтери, які просто їх ненавидять. Можна по-різному відноситись до сімейки Кардашян, але в багатьох випадках не можеш відноситись до них нейтрально. І от сімейка Кардашян, вони фанів легко монетизувати, хейтерів монетизувати ще легше. І вони от всіх монетизували і, коротше, стрігуть бабло з тих, хто їх любить і хто не любить. Тому не звертайте уваги. І головне, коли ви прочитаєте хейт-комент, ніколи не кладіть його на себе, ніколи не думайте. Ну, сказали і сказали. В кінці кінців ми всі біологічні істоти, які помремо. І через 150 років те, що залишиться від вас, і те, що залишиться від хейтера, ніяк не відрізняється. Тому забийте болт. І як завжди, підписуйтесь на канал, лайкайте, дзвоніть в колокольчик. Це нам дуже допоможе. Вишліть це відео своїм хейтерам. Най вони знають, що ви знаєте, що вони хейтери. На все добре. Kitchen nerd. Kitchen nerd. Kitchen nerd. Kitchen nerd.